Привіт, друзі! Хочу вам показати класний комплектик для хлопчика від бренду E+M. До речі, на нашому сайті такі ж комплекти, є ще в інших кольорах та з іншими героями з мультфільмів. Маємо ось таке м'ясеньке плюшеве худі з вишивкою. Капюшончик іде з об'ємними вушками та трикотажною підкладкою. А ось всередині таке худі. Штанці у нас флісові, м'ягесенькі, на манжетиках. Маємо пояс-гумочку, також вишивку. І ось такий матеріал зсередини. Підлесенька, стильна, м'ягесенький комплектик. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.ua.